знаєш, коли ти щось робиш в мистецтві, ти перш за все намагаєшся відповісти сам собі на свої питання. Це досить приватна річ. Потім, коли так з'являється, що результатом цього є якийсь матеріальний об'єкт, знову ж таки, будь-то інсталяція, відео, не знаю, будь-що, живопис, малюнок, то цей об'єкт практично допомагає або не допомагає, це залежить. Іншим людям так само поставити собі питання, відповісти на нього, скажімо, або відповідає на якісь питання, або допомагає їм відповісти на якісь питання. Це дуже приватна річ. Я номінував Віталія Кохана. Знаєш, це пов'язано з тим, що мені здається, що митці перебільшують значення мистецтва в якому сенсі. Його перебільшити неможливо, у нього надвелике значення для людського життя. Ми, навіть не помічаючи цього, навіть люди, котрі взагалі не ходять в галереї, не ходять на концерти, не читають книжок, вони тим не менш користуються мистецтвом, тому що коли вони навіть купляють машину, вони не розуміють, що дизайн цієї машини пов'язаний з якимось творчим актом в мистецтві, скажімо, в живопису там 30, 40, 50, 100 років тому, розумієш? Тому що коли ми купляємо якийсь дизайн, то, наприклад, живопис Лючо Фонтана багатьом людям просто не те, що не зрозуміло, а взагалі вони вважають, що це маячня. Але коли, наприклад, оці розрізи Лючо Фонтана переходять в дизайн дверцят для автомобілів, вони це сприймають як сучасний дизайн, і їм це дуже подобається. Розумієш? Тому справа така, це дуже важко пояснити, але це така преамбула стосовно Віталія. Мені здається, що головна риса в творчості Кохана в тому, що його... Я дуже не люблю, коли мистецтво повчає. Воно має... Знаєш, воно мистецтво, на мій погляд, воно не може допомогти змінити світ. Воно може допомогти пережити наше життя, скажімо. Воно не може повчати. Воно може просто якимось чином допомагати пережити драму життя будь-якої людини. Навіть якщо життя не дуже драматичне. Навіть якщо воно вважається в цілому щасливим, це все одно драма. Від початку до кінця. І я вже не кажу, коли це дійсно драма, від початку до кінця. І тому мистецтво, воно може допомагати. І от, знаєш, мистецтво, котре навчає, мені не подобається. А от мистецтво Кохана, воно не розповідає тобі, воно з тобою розмовляє. От особливо його останні скульптури, останніх років, великі скульптури. Мені воно сподобалось тим, що вони просто тихо з тобою розмовляють. Знаєш, вони тобі не розповідають нічого про життя. Вони з тобою розмовляють. І якби на рівних розмовляють, знаєш, так от, а ти так, а ти так, а от що ти? А що ти думаєш про це, скажімо, каже Єсус. І це мені дуже близько, і тому я номінував його. Тому що, знаєш, в мене є така річ, що дуже багато мистецтва притягує до себе увагу через те, що воно пов'язано з якимись політичними чи соціальними драматичними подіями. І якщо відібрати в цих творах мистецтва цей бекграунд з драматичними подіями історичними, котрі були, то це мистецтво якимось чином само по собі воно втрачає, скажімо, сенс, розумієш? Ну так, на якісь малюнки, ну так, вони можуть бути там трошки краще, трошки гірше. Але малюнок або там живопис, або скульптура, або відео, або інсталяція, вони мають сенс самі по собі, розумієш? І вони тебе підводять до того, що ти намагаєшся відповісти собі на свої питання. Вони тобі не відповідають на твої питання. Ти сам собі маєш поставити і відповісти на питання. Але вони підводять. Вони, можливо, допомагають це зробити. Ну, не знаю як. Тому Кохан мені такий, він тихий, що теж дуже важливо.